Щодо води хочу повернутись. От, за що це я повинна платити? За оцей бруд 28 гривень за один куб і ще 33 абонплата. За що? Вони щось роблять? Міняйте комунікації. Мені ця вода обходиться брилянтова з платиновою обладкою. Дивіться, скільки вати це кожних 2-3 дні. Ви подивіться. Вата і бінт. Це що, цією водою можна користуватись? Я як помиюсь нею, то я чухаюсь неділю. Як після чесотки. Ви знаєте, вже немає ніякого терпіння, як то кажуть, терпець уже урвався.